Випадки отруєння грибами вже зареєстровані на Тернопільщині. Лікарі Держсанепідслужби застерігають бути обережними. Подробиці у сюжеті. На сьогоднішній день в області зареєстровано 3 випадки з отруєння грибами. Це 3 потерпілих. Це один Лановецький район і 2 осіб з Барашського району. Одна з них перебуває зараз на лікуванні в нас в місті Тернополі. Взагалі-то ми по отруєнню грибами отримали 11 термінових повідомлень. І аналізуючи ці термінові повідомлення, можна зробити такий висновок, що серед потерпілих переважають більше люди похилого віку. Малолітні дітки є, як не дивно, і люди з захворюваннями шлунково-кишкового тракту. Ці потерпілі, які підтверджені діагноз отруєння грибами, вживали гриби, які збирали самі. Це є і рижики, і опеньки, і грузді. Ну, чому саме відбувається таке отруєння? Різні причини можуть бути. Це є і те, що люди не знають, або впевнені, що знають їстівні гриби. А вони, напевно, і не можуть, можливо, відрізнити від отруєних. Гриби – це дарунок лісу, але водночас вони є небезпечним продуктом харчування, який може призвести до отруєння, а іноді й смерті. У світі налічується майже 100 тисяч видів грибів, однак з усього цього розмаїття в їжу людині підходять лише кілька десятків. Останнім часом почастішали випадки отруєння грибами. Більшість їх обумовлені вживанням пластинчастих отруєних грибів, насамперед блідої поганки, яку помилково сприймають за їстівні печериці та сироїшки. Отруїтися також можна їстівними грибами, які не пройшли належної термічної обробки або виросли на забруднених територіях чи уздовж швидкісних трас. Має значення кулінарна обробка, можливо, неправильна кулінарна обробка. Отак хочу зупинитися на одному випадку. Був один хворий, який вживав гриби-грузді. Ну, грузді, які підлягають обробці, є холодна і гаряча обробка. Холодна якраз передбачає засолення, тобто сирі гриби засолюють. Але чому саме відбулося отруєння? Тому що ці грузді виділяють такий сік, який дуже гіркуватий. І якщо не дотриматися такої обробки холодної і не витримати 6 тижнів, то може бути отруєння. Тобто може бути подразнення слизової шлунку і подразнення слизової кишечника, і тому виникає отруєння. На жаль, щорічно реєструються летальні випадки внаслідок отруєння грибами. Основною причиною смертельних випадків є, як правило, пізнє звертання за медичною допомогою. Симптоми отруєнь розвиваються в діапазоні від 30 хвилин до 24 годин. Лікарі не рекомендують взагалі вживати гриби дітям до 8 років, особам похилого віку, а також людям, які мають хронічні хвороби кишково-шлункового тракту.